Комунальники готують Івано-Франківськ до Різдва. Середмістя зазвичай найбільш велелюдне у святкові дні, відтак його зимовому благоустрою приділяється особлива увага. Після сходження снігу на прилеглих площах, вулицях і пішохідних тротуарах додалося клопотів двірникам та профільній інспекції. Проблема в місті після того, як зійшов сніг, дуже багато суміші лишилось на дорогах і потрібно прибирати. Також звертати увагу на прибирання прибудинкових територій прилеглих. Зараз в зв'язку з погодою тепло і з будівельних майданчиків багато вивозять бруд за колесами. Також складаємо протоколи, контролюємо це питання. З нагоди Різдва комунальники візьмуться за санітарне прибирання площ Ринок та Шептицького, вулиць Пилипа Орлика та Короля Данила. Це все ми будемо зараз прибирати, чистити, як зазвичай. І будемо старатися, щоб на 25 грудня, на наше Різдво, в місті максимально був порядок. Так само після снігопадів на вулицях, які давно не ремонтувалися, ось традиційно, на жаль, знову ж таки, ми маємо ямковість, і в наших комунальних підприємствах муніципальна дорожня компанія має холодний асфальт, який вони заздалегідь придбали, і відповідно здійснюють забивку ям холодним асфальтобетоном. В Івано-Франківській мерії сподіваються, що наступні різдвяно-новорічні святкування тергромада проведе у мирі, злагоді і на впорядкованих міських територіях. Перше будемо святкувати Різдво Христове 25 числа, тому дуже важливо прибирання, чистота міста в підготовці до різдвяних свят. Тому для нас першочергово це було питання. Ну і також спілкування з людьми, тому що дуже важливо не в кабінеті сидіти, а спілкуватися з людьми по тих злободенних проблемах, які є. Тому спілкувалися із військовими, спілкувалися з мешканцями, підприємцями. Є проблема, є тривога зараз велика у людей, тому постійно треба спілкуватися, вирішити ті проблеми, які турбують людей. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.